наших книжек. У кожного народа свой закон. Тяжким бывая и начальник выжив, кому добрословление ти проклён. Мови чи старається народ, що робиться на небі чи у нетрах, де утворається законом новий завод. У кожного свой час, своя простора, не примушай, не вер, не бойся, не прощи. Наш нес нащадки наши повторять, як honor, так і гай.